нас буде презентовано проект «Від України до Голлівуду». Це велика робота компанії Fresh Production спільно з Держкіно, де проведено дослідження в ролі українців в формуванні взагалі кіновиробництва американського, в першу чергу Голлівуду. Хочу сказати, що це, напевно, буде для нас великим відкриттям, для більшої кількості глядачів, що виходить власне, з Тернопільщини Люба Кеска в свій час в Голлівуді, в компанії MGM, займала позицію першого старшого віце-президента власне, компанії MGM. І це одна з передових кінокомпаній Голлівуду. У нас буде присутній член команди лауреата премії «Оскар». Це також американець, але українського походження Євген Мамок.